І в цій частині нашого етеру робитимемо це із Андрієм Ковальовим, пресофіцер 112-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України і кандидат політичних наук. Моє вітання, пан Андрію. Завжди раді бачити в студії. Слава Україні! Героям слава! Почнемо, напевно, з обнадійливої інформації, яку сьогодні у своєму звіті оприлюднила британська розвідка. Обнадійливість її полягає в тому, що втрачає імпульс окупаційні російські війська в районі Бахмуту. Вони констатують, що тиск на Бахмут зменшується. І, зокрема, кажуть про те, що можливо через те, що перекидають окупанти свої війська кудись на інші напрямки. Відповідно, питання до тебе, як до пресофіцера і людини, яка постійно тримає контакти з бійцями підрозділу, що на Сході. Як оцінюєш таку інформацію і чи дійсно спостерігається щось безпосередньо на полі бою? Насправді, наразі тиск російських окупантів не зменшується, хоча бачимо, що потенціал їхній зменшується і сили виснажуються і зменшуються. Бахмут виконує своє стратегічне завдання по перемелюванню російських окупантів. Іншого вибору в нас немає. Я не раз говорив, зокрема, і в вашому ефірі. Російська армія невелика, вона просто довга, і треба цей шлях пройти. Якщо не знищити цих окупантів, які вперто лізуть на Бахмут, у Бахмуті чи під Бахмутом, то вони з'являться на іншому напрямку і, попри все, будуть завдавати нам клопотів на тому напрямку. Ми бачимо, фіксуємо за останні три тижні, особливо в зведенні Генерального штабу це легко простежити, збільшення інтенсивності боїв на п'яти напрямках, які щоденно називаються в зведенні Генерального штабу Шахтарський, Авдіївський, Бахмутські напрямки. Це в основному Донеччина, Луганщина, де, в принципі, російські окупанти проводять свій так званий великий наступ. І в середньому це 100-150 атак за добу на цих п'яти напрямках. Наприклад, минулої доби це було 114 атак. Тобто бачимо, що наразі, так мовити, наступальний потенціал російський не згасає, але, що потрібно сказати, важливо, в принципі, російські окупанти безуспішно намагаються наступати. І попри все, наші Збройні Сили утримують свої позиції. І навіть, скажімо, не хочеться називати ці населені пункти чи цей населений пункт. Буває таке, що може бути якісь проміжні успіхи у російських окупантів, але цей успіх триває максимально, навіть доби немає, там кілька годин, можливо, десяток годин, і наші хлопці і дівчата повертають контроль над певними населеними пунктами. Наразі успіху у російських окупантів немає, і так само немає їм чим похвалитися. Зокрема, минулого тижня головною темою російських пропагандистів було ось це, як героїчно їхні льотчики облили керосином безпілотник американський над акваторією Чорного моря. Це тільки свідчення того, що нема чим похвалитися, немає жодних перемог, немає жодних успіхів на фронті в Україні, тому доводиться кичитись тим, як обливали оцей безпілотник керосином. Ну, отже, Андрій, ми всі пам'ятаємо, як цей великий наступ анонсувався старанно в російських пропагандистських медіа, в їхніх пабліках розкачувалася ця тема максимально. Зрештою, зима вже позаду і частина весни теж. Ну, і, власне, ми бачимо, що ситуація змінюється, ну, скажімо так, значно менше, ніж на це розраховували окупанти. Водночас, знову ж таки, орієнтуючись на заяви, які лунають від наших західних партнерів у Білому домі, не виключають, що Росія може готувати ще один наступ незабаром. І, зокрема, кажуть про вирішальні тижні, які попереду. Питання до тебе, як з ресурсом у ворога? Тому що, дивлячись, знову ж таки, відстежуючи ті відео, які потрапляють в мережу, а потрапляють туди, приміром, ешелони російської техніки, які прямують в бік України, а в ешелонах танки, здається, 54-го року випуску, тобто старші, ніж Путін. Тож, питання про ресурс. Як вважаєш, чи є ще з чим, так би мовити, пробувати робити отой самий свій великий наступ? Навіть попри те, що техніка може, там, наприклад, бути
не новітні якісь там танки російські. Ну, я вже мовчу про армату, так звану, аналогів якої немає. Або навіть якщо це Т-62, або навіть умовно, якщо вони доберуться до базів запасів танків Другої світової війни, попри все це танки, і нашим військовим це завдає клопотів, тому що ці танки треба знищувати. Так, дійсно, вони все частіше і частіше переходять до застарілої техніки, до застарілих БТРів, БМП, до застарілих танків, але в них ще, на жаль, є. І загалом, говорячи про війну, нам не потрібно розслаблятися. Від російських окупантів можна чекати все, що завгодно. Особливо візит, зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна свідчить про те, що Путін намагається шукати союзників, намагається намацати ресурси де-інде, шукати інших якихось можливостей. Однозначно, що російська дипломатія працює. Ми розуміємо, що, наприклад, Іран намагається поставляти Російській Федерації якісь види озброєння. Загалом же бази там зберігання озброєння російські окупанти відкрили вже досить давно. Зрозуміло, що, і про це зокрема доповідає Головне управління розвідки Міністерства оборони, дуже часто виникають ситуації, коли вони переконуються, що фактично корупція, крадіжки з'їли російську армію за ці 30 років, тому що багато техніки просто не на ходу. Але недооцінювати російських окупантів насправді це великий гріх і велика помилка. Вони ще мають чим воювати, і попри все, навіть якщо це старий танк, він все одно танк. Тому залишається сказати тільки одне. Війна не закінчилась, і потрібно готуватися до гірших сценаріїв. Цілком російські окупанти можуть готувати і інші якісь наступи. Російські окупанти можуть активізуватися на інших напрямках. Єдиною відповіддю нашою російським окупантам може бути український контрнаступ. Підготовлений, спланований, активний, з великою кількістю техніки, щоб гнати російських окупантів. Те, що російські окупанти перечувають український контрнаступ, свідчить, наприклад, про те, ми про це говорили у зведенні Генерального штабу минулого тижня, що, наприклад, російські військовослужбовці, які базуються у Криму, і, зокрема, ті, які брали участь в анексії Криму у 2014 році, ті російські військовослужбовці, які служили на Чорноморському флоті Російської Федерації ще до анексії Криму, всі вони почали дуже активно вивозити свої сім'ї, як вони кажуть, на материк, тобто на територію Російської Федерації. Це от свідчення того, що російські окупанти перечувають повернення української армії до Криму, ну і, зокрема, масло в огонь, чи, даруйте, дронів у Джанкой підлила якраз оця атака українських дронів по калібрах російських. І це вкотре додає і додає російським окупантам відчуття того, що Збройні Сили України близько. Я нагадаю, що, наприклад, до Джанкою від тієї території, яку контролює Україна, від лінії зіткнення, ну, трошки менше, як 150 кілометрів. Тобто діставати цю вузлову станцію стає з кожним днем все легше і легше. А ще вдається діставатися Севастопольської бухти, що теж є доволі стратегічною точкою на мапі Кримського півострова. Цієї ночі там було дуже-дуже неспокійно. Ну і, власне, здається, вже окупаційна влада навіть не знає, як це коментувати. Їхні пояснення виглядають, м'яко кажучи, непереконливими. Але, повертаючись, знову ж таки, до лінії фронту, яку ми маємо нині на сході. Яно, якщо дозволиш, дуже коротка тут репліка, реакція. Російська влада для свого внутрішнього споживача, я дуже активно слідкую за наративами російських пропагандистів, уже відверто, ну, у них там є просто окремі такі спікери, яким дозволено вживати на телебаченні слово «війна». А взагалі в Російській Федерації слово «війна» – це заборонено. Якщо, наприклад, якийсь ліберальний росіянин чи теоретичний опозиціонер до режиму Путіна вживає слово «війна», його садять у в'язницю. Але є спікери в Російській Федерації, які з їхніх блакитних помийок розповідають про те, що народ треба сміритися.
Это большая война. Зокрема, у Підмосков'ї днями вирубали, уявіть собі, ліс у заповіднику для того, щоб збільшити кількість ППО і зробити уже на полі позиції протиповітряної оборони, тому що російські окупанти з кожним днем все більше і більше бояться української помсти і ймовірних ударів по Москві. Що стосується Криму і Севастопольської бухти, військово-морським силам України вдалося насправді подолати за цей весь час монополію російських окупантів на Чорному морі. І ми бачимо, що з кожним днем це стає все краще і краще. По-перше, очевидно, потрібно тут згадати операцію на острові Зміїний, але також потоплення флагману Чорноморського флоту Російської Федерації фрегату «Москва». Але так само хочеться згадати, що вже не вперше відбуваються якісь вибухи у Севастопольській бухті, тому що раніше російські окупанти реально сподівалися, що якщо вони сховаються в Севастопольську бухту, їх там нічого не дістане. Насправді їх дістане, і російські окупанти повинні розуміти, що для них на території України немає жодного безпечного місця. Ну, власне, в Севастопольській бухті їх дістали ще у жовтні минулого року. Тоді це теж була дуже-дуже гучна подія. І знадобилося, ну, декілька місяців для того, щоб, власне, повторити спробу, досить таки успішно, судячи з кадрів, які ми бачимо, не численних, але все ж таки є такі кадри, які ми бачимо звідти. До речі, щодо слова «війна», то вже сам міністр, так званий міністр нападу Російської Федерації Шойгу, якось там коментуючи щось, відповідаючи на запитання, коли ж це все скінчиться, так і сказав: «Війна будь-яка закінчується миром». От що б це не означало. Тому, напевно, вже час його саджати, якщо вже там такі закони. Яно, ну ми, в принципі, чуємо протягом останнього тижня все частіше і частіше від офіційних спікерів Москви дуже дивні натяки на те, що Російська Федерація готується до миру, готується до переговорів. Ми бачили заяву так званого Міністерства закордонних справ Російської Федерації, де вони виклали кілька параграфів умов щодо мирного закінчення цієї війни. Серед іншого, це все стара пісенька про те, про демілітаризацію, про відмову Заходу підтримувати зброєю Україну. Тобто, очевидно, що російські спікери, офіційні російські спікери, зокрема, готують свій внутрішній електорат до того, що ось бачите, ми так довго мучили українців, а тепер жест доброї волі, спробуємо подарувати їм мир. Це вкотре Путін заходить на друге коло того, щоб, знаєте ж, зараз у них основна мета, яку, в принципі, озвучують і російські спікери, і російські військове командування, вихід на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Заради цього задумувався весь цей так званий великий наступ на Луганщині і Донеччині. І після цього, це їхня робоча версія, після цього Путін мав запропонувати сісти за стіл переговорів і нарешті нібито з таким, як це, запропонувати мирну угоду, але зрозуміло, що український народ цього ніколи в житті не прийме і не погодиться, особливо, очевидно, немає в Україні вже родин, яких би не торкнулася ця війна, у яких би хтось або знайомий, або рідний не загинув на цій війні. Тому жодних переговорів з Російською Федерацією, з російськими лідерами не може бути. І, очевидно, наш національний пріоритет, наш це якраз закінчити цю війну в кращому випадку з розвалом Російської Федерації. Тому що коли розвалиться сучасна путінська імперія, це, очевидно, якраз і є свідчення того, що в цій частині Європи запанує мир і нарешті зникне такий фактор дестабілізуючий, як Російська Федерація, який загрожує усьому миру в усьому світі. Ну, це перспектива, яку ми дуже і дуже очікуємо. Її ступінь віддаленості ми оцінити не можемо, але в будь-якому разі це відбудеться не завтра. Тому, повертаючись до поточного стану справ, от виходячи з того, як обговорюються поточні події, знову ж таки, в російському сегменті, ти їх відстежуєш, там така істерика розгорілася через рішення офіційного Лондона про надання Україні боєприпасів для танків «Челленджер-2».
увазі збідненим ураном, що на цю істерику просто прям боляче дивитися. Такі прям версії там пішли, що це екологію порушить, що це буде дуже страшно. Це, так би мовити, на рівні пабліків, а на офіційному рівні, ну, теж погрожують відповіддю. От просто так, погрожують відповіддю, що б це не означало. А чого так рознервувались? Чомусь, коли вони починали найбільшу війну з часів Другої світової у Європі, вони екологією не переймалися. Коли фактично зрівнюють із землею українські міста, вже дуже багато українських міст просто перетворилися на руїни з такої пилюки і крихти бетонно-цегляної, вони не переймаються питаннями екології. Коли їхні літаки минулого тижня виливають кілька тонн авіаційного керосину у море, вони не переймаються питаннями екології. Очевидно, я думаю, що ще більше в них буде підгоряти, коли в Україну зайде західна пілотована авіація. А я переконаний, що це відбудеться, тому що наш контрнаступ український, він можливий тільки за наявності пілотованої авіації. Тому що це загальновійськовий бій, в якому повинна брати участь усі сили і засоби, усі види озброєння, зокрема і повітряні сили. Тому що, як ми бачимо, навіть в тому самому Криму одномоментно Російська Федерація постійно утримує близько 90 літаків, і близько 60 гелікоптерів. І для того, щоб ефективно відбувався український контрнаступ, нам потрібна пілотована авіація. На попередньому, не на цьому Рамштайні, що було, а на попередньому засіданні Рамштайну міністр оборони продемонстрував всім журналістам хусточку із зображенням літака. Це може бути свідченням того, що, в принципі, тоді відбувалися перші консультації щодо пілотованої авіації. І, насправді, очевидно, що в рішеннях Рамштайну нам не озвучують, які види озброєння будуть подаватися. Зокрема, це в цьому є і елемент дезінформації ворога. Але я переконаний, що ще більше у російських окупантів буде підгоряти, коли вони побачать в українському небі західну пілотовану авіацію. А поки що підгорає через збіднений уран. А у зв'язку з чим? Що так налякало? Це бронебійність таких снарядів так налякала? Насправді, я думаю, що ті танки, які вже колективний Захід, називаємо це так, готовий поставляти Україні, це вже велика загроза для російських окупантів. Тому що, наприклад, той самий танк «Леопард» здатний знищувати російські танки, і він потужніший за багато видів російських танків, здатний знищувати їх просто на дуже далекій дистанції, де, зокрема, не зможе дістати будь-який російський танк. Він реально може їх знищувати, наприклад, із закритих позицій, що, наприклад, на такій відстані не можуть робити російські танки. Тому все, що пов'язано з танками, все, що пов'язано з танковим озброєнням, зі снарядами, все це, очевидно, лякає російських окупантів. До речі, про західне озброєння ми останніми днями чуємо не одну новину про те, що все відбувається швидше, ніж було анонсовано. Буквально вчора повідомлялося про те, що американські «Абрамси» можуть надійти раніше, ніж це обговорювалося. «Петріоти» можуть стати на озброєння української армії вже протягом найближчих тижнів. І от сьогоднішня новина від Німеччини про те, що «Леопарди» будуть в Україні вже у квітні. Як трактуєте таке прискорення? Я вже казав, у всіх цих заявах є елемент дезінформації російських окупантів. Зрозуміло, що російські окупанти мають чималу мережу своїх агентів тут, в Україні. Зокрема, я говорю про це на кожному ефірі, говорю постійно на п'ятому каналі про те, що очевидно на російських окупантів, наприклад, діє найбільша, найрозгалудженіша мережа так званого московського патріархату, остання надія Путіна в Україні. Тому російські окупанти максимально збирають інформацію про зразки західного озброєння. Тому зрозуміло, що у всіх політичних заявах стосовно західного озброєння є елемент
дезінформації ворога. І ми не раз це помічали, коли, наприклад, заявлялося, що в Україну надійдуть, скажімо, ті самі уже легендарні хаймарси, а вже за кілька днів ми чули про те, що вони працюють у Херсонських степах. Чи, наприклад, ті самі легендарні гаубиці «Трисімки», про які теж довго анонсувалося, і тут говорили, весь час змінювався дата їхньої поставки, в який місяць вони приїдуть, коли нарешті ми побачили на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України вже відео і фотографії про те, як оці гаубиці ефективно відпрацьовують по російських окупантах на передовій. Тому що гратися в інформаційні, так би мовити, ігри вміє не тільки Кремль, а вміють тепер вже всі. Яно, тут я можу сказати нашим глядачам, треба просто набратися терпіння, і щодня для вас може бути дуже хорошим сюрпризом звіт про відпрацювання нових видів озброєння, зокрема тих самих танків «Леопард» по російських окупантах. Чекаємо з нетерпінням таких новин. Далі, повертаючись до розмови з Андрієм Ковальовим. Андрію, ми перед тим трішечки згадали про лавру, про Києво-Печерську лавру, про Московський патріархат як такий. Навколо нього теж останнім часом відбуваються чимало подій. Взагалі, черговий момент істини у нас попереду, 29 березня, коли з території Києво-Печерської лаври, з тамтешніх монастирів, мають її полишити представники церкви, афілійованої з РПЦ. Навіть якісь рухи там відбувалися, зокрема вчора вивозилися якісь речі. Оскільки я знаю, що ти ретельно відстежуєш і цю тему теж, чи можеш розповісти більше? Фактично, відколи братія Києво-Печерської лаври Московського патріархату отримала застереження від заповідника про розірвання угоди, уже почали вивозити речі. Особливо активно вивозили минулого тижня, вивозили буквально вантажівками, КАМАЗами. Московський патріархат зорендував кілька складів, кілька ангарів в околицях Києва, куди звозили все це майно. Наразі у них була ідея залишатися у лаврі, залишатися монахом і не виходити, але, як повідомляють мені мої джерела серед монахів Києво-Печерської лаври, які все-таки залишаються українцями і бажали би залишитися в українській громаді, в українському монашій громаді у лаврі, вони, зокрема, говорять про те, що їх збирав усіх монахів Києво-Печерської лаври так званий Паша Мерседес, він же намісник Павло Лебідь, який сказав про те, що з Москви було отримано наказ усім монахам без виключення дружно вийти з території лаври, щоб цим самим створити інформаційну картинку для Кремля про те, що в Україні нібито переслідується православна церква. Зараз активно розганяється наратив абсолютно антиукраїнський, антивладний. Порівнюють в Московському патріархаті їхні священники, їхні монахи сучасну українську владу з совєтською владою і говорять про те, що совєтська влада двічі виганяла монахів з Києво-Печерської лаври у 30-х роках і в 61-му. Розповідають весь час, що після вигнання монахів у 61-му році сталася Куренівська трагедія у Києві, коли з Бабиного Яру на Куренівку зійшли потоки відходів цегельних заводів, і там загинуло багато людей. І так само погрожують, лякають людей тим, що коли 29 березня нібито вийдуть монахи з Києво-Печерської лаври, теж у Києві має статися величезна повінь. Такими словами, ну це стандартний стиль Московського патріархату, тут не йдеться про православ'я, нічого пов'язаного з православ'ям, а виключно погрози, прокльони. Те, чим завжди грішив, до речі, Паша Мерседес, він, пригадуєте, весь час погрожував активістам, весь час погрожував журналістам, він сам зізнавався про те, як прокляв тим, що до вечора помрете всі журналістів і активістів, які фіксували порушення на території Києво-Печерської лаври. 30 років чиновники, яким ми з вами зі своїх податків платимо за збереження пам'ятки ЮНЕСКО, пам'ятки 11 століття, не помічали злочинів Паші Мерседеса і того, що робив Московський патріархат у лаврі. І тут комісія Міністерства культури виявляє
36 новобудов на території пам'ятки ЮНЕСКО. Просто дивовижно, як вони там могли з'явитися і як цього не помітили контролюючі органи. А це не лише заповідник, не лише Міністерство культури, це також і поліція, ну тоді ще міліція, органи МВС, і прокуратура, і Служба безпеки України. Також на цих зборах Павло Лебідь запевнив монахів, що у травні Російська Федерація піде у контрнаступ, і нібито до літа російські окупанти будуть у Києві, і монахи знову повернуться у Лавру. Звісно, Збройні Сили України не допустять ніяких повторних атак. Не потрібно слухати Пашу Мерседеса. Зрозуміло, що йому треба якось ось цю братію Московського патріархату, цих своїх, насамперед, адептів зберегти. Потрібно якось їх підбадьорити на фоні цього всього. Але потрібно сказати, що саме священне начальство Московського патріархату відповідально за те, що зараз відбувається, відповідально за те, що відбувається із братією Києво-Печерської лаври. Але на правду хочеться сказати, що лавра в перекладі з грецької мови і в православних канонах – це вулиця, на якій знаходиться кілька монастирів. І само по собі поняття лавра передбачає, що на цій території може знаходитись не тільки одна, а кілька монаших спільнот. І якщо є монахи Московського патріархату, які настільки бояться Православної церкви України, що не хочуть переходити в Православну церкву України, вони завжди можуть створити монашу спільноту у підпорядкуванні Константинопольського патріархату. Слава Богу, що православні канони це дозволяють. Але однозначно, що ту церкву, яка закликає вести війну проти України, ту церкву, яка благословляє війну проти України, я маю на увазі Російську православну церкву, Московський патріархат, від цієї церкви братія повинна вийти. Ну і знову ж таки, зважаючи на закон, проти намісника, проти очільника цієї релігійної організації, я маю на увазі братія Києво-Печерської лаври, Павла Лебідя, запроваджені санкції. Ну і найбільше мене здивувало і обурило, що два дні тому російська релігійна ДРГ проривалася в урядовий квартал. Уявіть собі, їм навіть вдалося пройти через блокпост. І мене найбільше дивує, в цій ДРГ було як мінімум двоє підсанкційних людей, людей, про яких запроваджені українські санкції, а їх все одно пропускали в урядовий квартал. Всіх українців з 24 лютого не пускають в урядовий квартал, і ми чудово розуміємо, чому у нас триває повномасштабна війна, і урядовий квартал потрібно охороняти. Але ось цих диверсантів в клобуках і в рясах пускають. Так ось, показова історія. Це для нас наука, що диверсант може бути і в клобуку, і в рясі. І цих диверсантів потрібно зупиняти. Ну і що найцікавіше, до речі, в цій ДРГ був такий митрополит запоріжський Лука Коваленко, який у прифронтовому Запоріжжі досі говорить антиукраїнські проповіді, досі проклинає Збройні Сили України. Це, до речі, людина, яка звершила спецоперацію в Маріуполі і, зокрема, українських журналістів здала ФСБшникам. Виникає логічне питання, чому ця людина досі не сидить і чому не сидять інші члени російського ДРГ? Ну що ж, от на цьому питанні доведеться нам поставити крапку, тому що за 3 хвилини новини, і ми маємо повідомити їх нашим глядачам. Андрій Ковальов, пресофіцер 112-ї бригади сил тероборони Збройних сил України, був з нами сьогодні у марафоні «Незламна країна».